першу чергу подякувати організаторам, люди, які працювали дуже активно цілодобово на проці півроку для того, щоб Європа побачила, що таке Україна, як розвивається в Україні спорт, побачила українську гостинність і для себе ще раз відкрила двері до цієї країни. Хочу подякувати нашу команду на чолі з головним тренером, яка виборола 3 золотих медалі, 4 срібних і 3 бронзових. Медалі це було по очках, було достатньо, щоб ми вчора тріумфально отримали Кубок Європи і стали чемпіонами Європи. Це для нас видатна подія. Була жорстока боротьба. Вперше на чемпіонат Європи приїхала така кількість країн. Приїхало 23 країни Європи. Максимально перед цим було 21 країна. Це був чемпіонат Європи, який проходив перед Олімпійськими іграми в Лондоні. Правильно, Тамара? Нічого не путаю? Мабуть так. Ми збудували спортивну арену. Ліка спортцентр. Ця арена, я 17 років вже президент Федерації стрибків воду України. Сам ніколи не стрибав, так просто сталося, що колись був міністр спорту і одночасно був головою Національного олімпійського комітету Федоренко Іван Нікіфорович. І я допомагав йому там виконувати деякі будівельні роботи в Кончозаспі. А сам займався активно зимовим видом спорту. Він мені каже, давай спробуй, тільки плавки будеш купляти. Закінчилась купівля плавки в будівництво спортивному комплексу з найкращою базою для тренувань. Принаймні сьогодні практично всі країни сказали, що будуть нас приїжджати сюди на тренерські збори для того, щоб підвищувати кваліфікацію їх спортсменів. Думаємо, що ми на цьому не зупинимось. У нас через місяць починається чемпіонат світу з водних видів спорту в Будапешті. Думаю, наша збірна врахує всі недоліки, які були на цьому чемпіонаті, тому що, знаєте, шкода, коли такий от умовно, 3 метри трамплін синхрон чоловіків. Росія Кузнєцов Захаров, а Україна Кваша Колодія Олег, от сьогодні Олег присутній. І коли от загальна сума балів, там умовно 430 балів це загально набирається, коли вони програють 0,75 бала, то це просто така похибка. Пара, яка має величезний досвід, Кузнєцов-Захаров, а от ця пара вперше виступала, тому що в Ілі був завжди інший партнер, був Саша Гарськовозов, правильно? Тому я вітаю Україну. Сьогодні в нашому спортивному комплексі пролунало тричі український гімн. І вітаю спортсменів, вітаю Федерацію стрибків воду. І думаю, що Україна ще не раз відкриє двері для проведення змагань такої якості чи світової.